Друзі, усім привіт! Покажемо ось таку стильну та не менш практичну вітрівку від бренду Carter's. Зверху вона сюди вологостійкий і вітронепробивний матеріал, що просто ідеально для прогулянок у дощову погоду. Маємо ось такий класний стильний принт по всій довжині. Дві зручні прорізні кишеньки і по боках ось такі зручні гумочки для кращого захисту від проникнення холоду та вітру. Довгі зручні рукавчики також з гумками, що захищатиме від холоду. Ось так курточка виглядає ззаду. Дуже класний, милий принт. І вона зручно розчіпається на замочок захистом шиї від прищепання. І всередині ми маємо ось таку супер класну, яскраву підкладку. Дивіться, як це круто виглядає. Вона поліестерова, м'яка, приємна на дотик. На ручках також. А капюшончик у нас іде уже з трикотажної рукавички такого ж кольору. І на капюшончик ось такі супер милі декоративні елементи, як у дракоша. Супер класна, зручна вітрівочка. Вона іде не обтеплена, тому підійде для теплого періоду. Дуже зручна та стильна. Щоб там обрати розмір для вашого малюка, обов'язково заходьте на наш сайт iLoveMommy.com.ua в таблиці розмірів. Вдалої вам покупки, друзі!